Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головне. В архікатедральному соборі тернополяни долучилися до всесвітньої молитви за Україну. Сьогодні День незалежності України і 75-ту річницю проведення 3-го надзвичайного збору ОУН відзначили у Козівському районі в селі Золота Слобода та на хуторі Веснівка. До Тернополя з'їхалися учасники чемпіонату світу із водно-моторного спорту. Змагання розпочнуться завтра о 8-й. Про це та інше детальніше далі в ефірі. Сьогодні о 18-й годині українці у різних частинах світу одночасно мовили молитву «Боже Великий Єдиний». До всесвітньої молитви за Україну долучилися тернополяни, які зібралися в архікатедральному соборі. У проєкті в Україні брали участь церковні хори, професійні та аматорські колективи, студенти та віряни. Також «Боже Великий Єдиний» виконували українці в Канаді, в місті Едмонтон та в інших державах. Сьогодні День незалежності України і 75-ту річницю проведення 3-го надзвичайного збору ОУН відзначили у Козівському районі в селі Золота Слобода та на хуторі Веснівка, адже саме там відбувся збір ОУНівців. Про це ми розкажемо пізніше у випуску, матеріал якраз готують до ефіру. 60 дітей із різних областей України, чиї батьки є учасниками АТО, з'їхалися до Тернополя і сьогодні о 9-й ранку вирушили на відпочинок до Карпат в оздоровчий табір «Артек». Василь Кунько, голова громадської організації «Схід та Захід. Єдині назавжди» в Тернопільській області, каже, проєкт «Подаруй дітям свято» дає можливість дітям учасників АТО відпочити, оздоровитися, краще пізнати Україну. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. На оздоровлення до українського «Артеку» їдуть діти з Тернополя, Хмельницького, Лисичанська, Рівного, Вінниці. Керівниця групи дітей з Лисичанська Галина Желтова розповідає, діти мріяли побувати в Карпатах. Я везу дітей із центральної школи, 8-ї школи, 8-ї діти. Це талановиті, звичайно ж, ті діти. Перед навчальним роком наша мрія здійснилася – відпочити класно. День незалежності, якраз ми їдемо саме в цей день. Для нас це буде надовго, так? Залишиться в нашій пам'яті. Ось так потихеньку можна пізнати кожне місто, якось ось цю атмосферу почувствувати. От я навіть не знаю, як це висловити, але це велика можливість, це дуже гарно, бо ти розумієш, яка Україна прекрасна, бо це твоя країна. Тітка Юрія Ковалевського з Хмельницького Ірина Герасюк каже, війна для дітей – велике пережиття. Добре, що їм зараз дають можливість відпочити, набратися позитивних емоцій. Ці діти занадто багато пережили за цей період, за цих 4 роки. Ці дітки дуже багато пережили. Наш хлопчик чекав батька з Іловайська. Ми пережили Іловайський котел. Наш тато пережив більше 10 операцій, його батько. І я рахую, що цей вклад, що роблять зараз волонтери, дуже важливий. Вони підтримують не тільки батьків, які добрячих горя хлебнули, але вони дають якусь радість і діткам нашим. Хочу нових вражень, щоб розвіятися від того, що відбувалося тут, і познайомитися з новими людьми. Ольга Федик з Вінниці відправляє на відпочинок внучку. Хоч якась увага, батьки віддали своє молоде життя раді нас, раді того, щоб ми жили, мирне небо було над головою. Ну і сьогодні такий день, якби сьогодні 24-те, і дуже приємно. Я вже плакати хочу. Керівник проєкту «Подаруй дітям свято» Василь Кунько каже, програма відпочинку дітей продумана до дрібниць. Діти будуть 8 діб в таборі, це 4-разове харчування, проживання по 4 чоловіка в комфортабельних номерах, джакузі, телебачення, кондиціонери. Будуть розбиті на групи по віковій категорії від 8 до 10 чоловік, будуть їм надані 2 інструктора, 1 аніматор. І повністю з 8 ранку до 11 вечора в них будуть різноманітні програми, як оздоровчі, як шоу-програми, як танцювальні програми, як віршкові батли. Тобто все буде включено, діти просто будуть задоволені. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.
Цьогоріч в рамках проєкту заплановано оздоровити 1500 дітей. Уже побували на відпочинку 820 дітей. І уже готовий до ефіру сюжет про те, як сьогодні День Незалежності України і 75-ту річницю проведення 3-го надзвичайного збору ОУН відзначали у Кузівському районі в селі Золота Слобода і на хуторі Веснівка, адже саме там відбувся збір ОУНівців. У Золотій Слободі для відвідувачів відкрили Упівську Краївку, а на хуторі Веснівка – будинок, в якому проводили збір ОУНівців. Більше у сюжеті Тараса Бурака. Після літургії у храмі села Золота Слобода жителі та гості села разом із священниками колоною вирушили до відновленої Краївки часів Другої світової війни, яка розташовувалась на обійстя сім'ї Чарківських. Ці Краївки були якби прихистом, якби домівкою після завдання, як тоді називали повстанці, після завдання. Вони приходили туди відпочити, поїсти, і знову ж таки їжу і одежу давав народ. І народ цей не менше любив Україну. Це хутір Веснівка Козівського району. Дійсно би не було тих, хто би міг зараз захищати Україну. 75 років тому у будівлі за моєю спиною з 21 по 25 серпня тривав третій надзвичайний великий з'їзд організації українських націоналістів, який очолив Роман Шухевич. Це був курінь, який підтримувався тільки Роману Шухевичу. Там, де наші хлопці окружали і були в біді, нас кидали до на пробій. Це був пробойовий курінь. І я, 16-літній хлопець, мав честь в тому курені бути. І ми говорили так. Що, чому наша судьба така? Чому так багато наших людей гине? Чому наш народ не може зрозуміти одного, що без власної держави не може бути благополуччя, не може бути добра, не може бути свобода? Далі у селі Золота Слобода продовжились урочистості. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні до Тернополя з'їхалися учасники чемпіонату світу із водномоторного спорту. З 16 до 18 години спортсмени тренувалися. Змагання розпочнуться завтра о 8 ранку. Про це нам розповів голова Національної федерації водномоторного спорту Віктор Шемчук. На цьому відео бачимо, як сьогодні учасники чемпіонату реєструвалися. Участь візьмуть 46 спортсменів із 14 країн. А на цих кадрах учасники чемпіонату готують до змагань свої плавзасоби і перевіряють їх технічний стан. Всі учасники змагань, які були заявлені, вже є тут. Вони на цей момент вони проводять підготовку своєї техніки. Ми маємо хороше представництво. Всі діючі чемпіони Європи будуть приймати участь в змаганнях на Тернопільському ставі. Україна представлена поки трьома командами в класі Формули 250. Ми маємо надію, що наші спортсмени також будуть виступати достойно. Місто до змагань готове в повному обсязі. Зараз у парку розбудована вся інфраструктура, яка дає можливість всім командам і всім учасникам розміститися тут. Ми нараховуємо зараз по заявках, по виданих перепустках, понад 500 чоловік, які будуть знаходитися тут під час проведення змагань. Понад 100 підписів зібрала Юлія Мамчак проти забудови парку Національного відродження. Зазначу, вчора о 19-й годині зібралися люди на мирну акцію та написали лист-звернення до президента України, щоб призупинити будівництво спортивного комплексу на території парку. Просимо вас прореагувати на факт незаконної діяльності у Тернополі, що ставить під загрозу інтеграцію України в ЄС, нівелює право громадян на відпочинок в міських парках і лобіює інтереси приватних забудовників. Просимо допомогти зупинити знищення паркових зон, рекреаційних зон, яке стало можливим завдяки прийняттю на сесію рішень, що зменшує території парків. Люди підписують лист. Ага.
Ось що сказав про будівництво у парку архітектор Олег Фосяк. Це є накладено на генеральний план, який проходив громадські слухання в місті Тернополі в 2010 році і був затверджений міською радою в 2010 році. Після цього було внесено зміни, жодних громадських слухань не було і виставили на сайті міської ради фальшивку. На підставі цієї фальшивки були прийняті земельні ділянки під забудову. Оці земельні ділянки, оця земельна ділянка, яка зараз є під парк, це вже поміняли під корти земельну ділянку тенісні. І це земельна ділянка, яка чомусь випала за межі парку, яка була затверджена громадою. От все це зелене, що було, було затверджено громадою. Після цього наклалися оці червоні ділянки. А в нас є інформація, от проєктанти сказали, що в місті Тернополі на час проєктування, на час 2010 року не є тільки 65% від потреби озеленення. І тут же раптом ті ж проєктанти в 17-му році заявляють, що в місті Тернополі, то в 18-му році заявляють, що в місті Тернополі вже озеленення стало в два рази більше, це усно заявили, а в самому проєкті вони поправилися. Нам вдалося поспілкуватися із чоловіками, які працюють на будівництві. Що знаєш, у нас в Тернополі, щоб не робилося, вони всі говорять зразу, о, це незаконно, то незаконно, то незаконно, то незаконно. Що знаєш, наші люди? Загалом є понад 500 підписів проти забудови парку, каже Юлія Мамчак. На кожній із акцій долучаються тернополяни. Зазначу, цього літа їх було 5. 23 серпня на Погоджувальній раді у Міністерстві фінансів розглянули проєкт паспорту бюджетної програми громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» про фінансування хворих після 18 років. Повідомила телефоном представниця цієї організації Ольга Меуш. Міністерство фінансів заявили, що вони не проти перерозподілу і в рамках основного бюджету. І Юрій Джіар сказав представникам МОЗ, що передали пацієнтським організаціям, що їхні вимоги враховані. Але зараз ми будемо подавати ще письмове звернення для того, щоб нам дали письмову відповідь, що перерахунок відбувся, і тоді вже будемо остаточно знати результат. Зазначу, 15 серпня під Міністерством фінансів України відбулася участь в акції «Мінфін запали свічку». Тоді люди виступали за фінансування лікування дорослих, хворих на первинні імунодефіцити та ювенільний ревматоїдний артрит. У Тернополі члени громадської організації «Автоєвросила Тернопіль» провели автопробіг. Стартував він о 15-й годині біля тернопільського аеропорту. Повідомив голова громадської організації «Автоєвросила Тернопіль» Ігор Красновський. У колоні були понад сотня автомобілів. Завершився автопробіг близько 18-ї години. Після того учасники зібралися на мітинг, щоб у День незалежності привернути увагу до зниження акцизу на розмитнення автомобілів. Сьогодні о 15-й годині на театральному майдані Тернополя уже вдруге відбувся дитячий спортивний фестиваль. Вихованці дитячих спортивних шкіл міста демонстрували свої досягнення, запрошували людей спробувати себе у тих чи інших естафетах, змаганнях, майстер-класах. Подробиці у сюжеті. На головній площі міста працювали одразу декілька спортивних локацій, на яких можна було позмагатися зі стрільби з лука, футболу, флорболу, боулінгу, повболівати за боксерів на рингу та здолати смугу перешкод. Розпочали спортивний фестиваль з танцювальної розминки. Діти себе презентувати будуть своїм танцем показовим, покажуть те, що вони вже вміють за такий довгий час, який займається. А також ми будемо від нашого клубу проводити зарядку для діток, які захочуть займатися взагалі на цій площі. Тут дуже багато локацій, і вони приведуть себе в форму, щоб можна було працювати. Кожного дня ми проводили 2 години у залі, щоб згадати всі свої рухи, щоб відпрацювати їх і щоб гарно виступити на майданчику, на фестивалі, щоб сподобатись людям.
Поки юні гімнастки проводили розминку, на іншій локації уже змагалися шанувальники флорболу. У руках спортсменів – пластикові клюшки та пластиковий м'ячик. Голова обласної організації флорболу Володимир Смолка розповів, на цьому спортивному фестивалі вони хочуть ближче познайомити людей з цим видом спорту. Показова локація, де діти і всі бажаючі будуть вперше брати участь, будуть знайомитися з тим, як правильно тримати клюшку. Влучати будуть порожні ворота, будуть такі цікаві призові конкурси. На флорбольному полі Вадим Конотопченко. Хлопчик розповідає про особливості цього виду спорту. Мені дуже тут весело, класно грати. Не проводити вдома на телефоні, а грати, займатися спортом. Флорбол мені подобається тим, що це гра командами. І ми типу граємо в командному дусі, пасуємося, забиваємо разом, празнуємо, все разом. Конкурси, спортивні розваги та змагання одночасно тривали на усіх локаціях. Директор Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович мовила, такі фестивалі сприяють активнішому залученню дітей до спорту. Цим фестивалем хочемо продемонструвати, наскільки в нас яскравий, цікавий дитячий спорт в Тернополі, які є можливості для тернополян, ну і, власне, така забава до Дня Незалежності. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу, під час дитячого спортивного фестивалю у Тернополі найактивніших його учасників та переможців відзначили подарунками. Сьогодні о 20:30 на набережній Тернопільського ставу запрацює аераційний фонтан, повідомила керівник патронатного відділу міськради Катерина Калуш. Довжина його від причалу у напрямку до надставної церкви – Воздвиження Чесного Христа. Фонтан називають екологічним дивом, оскільки він запобігатиме цвітінню води. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення святкового дня, головне – мирного і сонячного неба над головою. До зустрічі!